Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Україна отримує досконаліші системи озброєння від західних союзників. Росіяни почали втрачати військові літаки в районах, які раніше вважали безпечними. А ще Київ довів здатність збивати російські гіперзвукові балістичні ракети – найсучаснішу зброю в арсеналі Москви. Росії це не подобається. І щоб поскаржитися, що союзники Україну не залишили сам на сам з агресором, росіяни вкотре скликали Раду безпеки ООН. Та їхня цинічна витівка знову провалилася, а світова спільнота ще раз показала, що підтримуватиме Україну аж до перемоги. Росія вчергове намагалася використати майданчик Ради безпеки ООН, щоб просувати свою пропаганду. Цього разу Москва невдоволена, що світ надає Україні інструменти, аби відбивати російське вторгнення на полі бою, а також збивати ракети й дрони, запущені по мирних українських містах. Російський представник Василь Небензя нарікав, ніби Захід веде проксі-війну з Росією в Україні, поставки зброї Києву посилюються, і це начебто свідчить про налаштованість країн НАТО на ескалацію і незацікавленість у будь-якому мирному врегулюванні конфлікту. Інші учасники засідання розповіли йому, що думають, у вічі і без натяків. Якби Росія справді прагнула деескалації, вона б просто вивела свої війська та припинила своє вторгнення. Натомість вона, демонструючи лицемірство, виносить такі теми на розгляд Ради безпеки та звинувачує інших у смерті та руйнуваннях, які спричинила та продовжує спричиняти її агресія в Україні. Росії вказали, вона нарікає на постачання Україні зброї союзниками у той час, як сама шукає по світу, де легально чи нелегально дістати додаткові ресурси для загарбницької війни. Росія отримує зброю для незаконної війни Путіна з таких держав, як Іран і КНДР, грубо порушуючи відповідні резолюції Ради безпеки ООН. Велика Британія закликає інші держави не надавати Росії військову допомогу. Викриття російських представників у маніпуляціях і підміні понять на цьому засіданні звучало не тільки від представників західних країн. Росія багато разів намагалася відвернути увагу громадськості від власних порушень статуту ООН. Але ми не повинні плутати країну, що постраждала, зі злочинцями. Ми наголошуємо, що Україна має право захистити себе від агресії. Тож міжнародна спільнота надає Києву допомогу, щоб припинити напад Росії та підтримати міжнародний мир і безпеку. Український представник Сергій Кислиця наголосив, Україна продовжить здійснювати своє право на самооборону в суворій відповідності до статті 51. Першої статуту ООН. Ми будемо продовжувати боротьбу, доки кожен український громадянин і кожен клаптик нашої суверенної землі не будуть звільнені, а Росія не зазнає військової поразки в Україні. Ми також і надалі будемо формувати міжнародну солідарність, щоб всі російські військові злочинці були притягнуті до відповідальності. Засідання Ради безпеки ООН, присвячене постачанню зброї в Україну, Росія скликала вже у п'яте. Втім, усі розуміють, що, як сказав нині французький представник, нескінченне повторення цієї вправи все одно не перетворить паралельну реальність у дійсність. Росія не повинна перемогти і не може нав'язувати іншим свою волю, погодилися більшість учасників засідання. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.